тебе. Чуєш, ти мене не чіпай. Ти нас вбити тут вирішив, чи я? Випустіть нас! Украсти, обманути, замерзнути від холоду чи опинитися в пеклі. На що ще здатна людина заради власного збагачення? Обидві надзвичайні події, про які піде мова далі, сталися не так давно, а об'єднала їх жадібність до грошей. Ви дивитеся «Виклик». Мене звати Світлана Усенко. Цього разу нашими героїнями стали успішні жінки, відома блогерка Регіна та бізнес-леді Владислава. Утім, саме гонитва за успіхом і наживою мала для них фатальні наслідки. Іра, ти можеш якось обережніше? Вибачте. Мого Андрія не бачила? Не бачила. А що? У нього сьогодні важлива співбесіда, він десь зник. Якщо через кілька хвилин я не повернусь, викликай поліцію. Зрозуміла? Вона побігла у підвал. Усім привіт! Мене звати Регіна Бурдейна, і сьогодні у нас з вами чергова фотосесія для нового бренду Ice Code. Це стильна молодіжна курточка, яка змінює свій колір залежно від температури навколишнього середовища. Усі кошти, отримані за рекламу, я, як завжди, перерахую в притулок для бездомних тварин. Люблю вас! Бай-бай! Так, це буде їхати завтра. Можете знімати тут скільки завгодно. Тільки я вас закрию, щоб випадково ніхто не сунувся. А подзвоните, випущу. Окей. Фу, я думала, тут будуть якісь овочі чи фрукти, а там трупи. Ти що, свіжого м'яса ніколи не бачила? Чи думала, що котлети на деревах ростуть? Так. Тримай. Угу. Далеко не відходь, я наберу. Макс, може ти забув, але я взагалі-то відома зоозахисниця. Ти просила холодильник? Я знайшов. Пробачте, будь ласка, а у вас іншої фури не знайдеться? Ні, не знайдеться. У мене тут не супермаркет фур. Так, давайте, в темпі вальсу. Тому що зараз нас тут хтось побачить і взагалі ніякої зйомки не буде. Давайте, давай. Регіна, ти не переймайся ти. Я зніму так, що не буде видно того м'яса. Давай швидко зараз. Ну, добре. Мистецтво ж треба жертв, так? Па-па. Фу, яка мерзота. Ти тут? Андрійку, синку, ти... О, Боже! Зараз все буде добре, викличемо поліцію. Ніхто нікуди не дзвонить. Де ключ від тиші? Віддай телефон! Ти... Дай сюди телефон! Де ключ від сейфу? Він не має грошей. Є, не бреши. Відкривай. Досить, відпусти її! Що ти? Усі ми знаємо, наскільки складним виявився останній рік для вітчизняних бізнесменів. На тлі масового банкрутства своїх колег, залізній леді, директорці магазину Владиславі, вдалося втриматися. Але якою ціною, знав Анатолій, колишній охоронець її маркету, який того дня наче сказився і у відчаї наважився на злочин. Схожі емоції переживав і фотограф Максим, але поки що його модель Регіна про це навіть не здогадувалася.
Ну що, ти готова? Так, давай швидше, будь ласка, бо я вже не можу. Так. Все, я готовий. А тепер я запрошую вас у святая святих на бекстейдж фотосесії. Де ви можете онлайн спостерігати, що усе відбувається у прямому ефірі. Тільки не забувайте про лайки, підписуйтеся на канал. Ой, здається, нас кудись везуть, але ми нікуди не збиралися. Ти чуєш? Я тебе згною! Спочатку гроші. Заплатиш всім, кому винна, випущу. Люди другий місяць без зарплатні. Де ключ від сейфу? Сина випусти. Де ключ? У моєму кабінеті. У сумочці. Так би зразу. Я позвоню охоронці тільки після того, як ти зізнаєшся своїм підписникам в своїй брехні. Такі брехні, що ти малиш, ідіот. Макін! Нічого не хочеш розказати про притулок вуси, лапа, хвіст? Ми ж наче туди всі гроші відсилаємо, а вони щось не доходять. Поясни! Як розповів фотограф Максим згодом, напередодні тих подій він зустрів волонтерку, яка опікувалася притулком для тварин. І дізнався, що пожертви від Регіни припинилися 3 місяці тому. От тоді хлопець і задумав під час чергової фотосесії довести підписникам, що їхня улюблена блогерка дурить їх, привласнюючи їхні гроші собі. Звільнений із магазину охоронець Анатолій так само прагнув сатисфакції, але ще навіть не здогадувався, чим обернеться його витівка. Все йде по плану. Мені страшно. Мені що тут працювати? Іра, та на що тобі ця діра? Як ти будеш тут працювати після цього всього? Всі звільнимося. Толік, в мене ж Лідочка на руках. Мені не можна без роботи. Іра, ти хочеш свої гроші за останні 2 місяці, які вона тобі не виплатила? Звичайно. Мені ще треба ліки для дочки купувати, ти ж знаєш. Іра, послухай. Я тебе в біді не залишу, я все для тебе зроблю. Ти зі мною? З тобою. Вона просила поліцію викликати. Ну да. А як же? Поліція. Я зараз візьму ключ від сейфу. Вона заплатить всім, що завинила. Зайвого не візьму. А може вона вже покаялась? І малий її переконав? Ще трохи почекаю і піду перевірю. Та ти що? Капітан. Коротше, Грінь, я підписаний на австралійських рятувальників, вони виклали новий календар. І що? Ну, ти глянь, які красні. Макаро, оце красні. Та ні, нам було щось таке, розумієш? Макаро, тобі що, зайнятися нічим? Ну, а я думаю, що такі календарі показують, які ну, ми круті. Так, коротше, пане майор, ну ви зі мною згодні, а? Гляньте. Що? Бенч. Бенч. Щось якийсь майор сьогодні причарований. Артем, якщо ти і цей день народження Тимура пропустиш, він дуже засмутиться. Кіра, ти ж знаєш, яка в мене робота. Ну, ти міг би і помінятися з кимось на цю зміну. Кіра, я приїду, обіцяю. Поки що все тихо, чергування закінчиться, я до вас. Ну, я сподіваюся. До речі, торт я вже забрала. Дуже смачний.
Я приїду, чекайте на мене. Я буду. Давай, добре. О, Артем, привіт. Слухай, тут така справа. Прихильники однієї блогерши вже всі телефони в АКЦ обірвали. Люк. Сволота. Він посмів. Ти не встигнеш на свою співбесіду. Ну, нічого страшного. Вступлю в інший вуз. Я ж казав, що я не хочу їхати в Німеччину. Так, це не обговорюється. Треба ще знайти, щоб відкрити ці чортові двері. Мам, віддай людям гроші. Вони ж не чужі гроші вимагають, а свої. У мене грошей немає. Ну так, економічна криза, наша пісня гарна і нова. А на Німеччину є? Так, на Німеччину є. Твоє навчання – це пріоритет. Толік просто неадекватний. Нормальний він. Ти його звільнила. Заборгувала йому зарплату за 2 місяці. Ну, а тепер у людини поїхав дах. Я все правильно зробила. Ти чуєш цей запах? Це дим? Щось горить. Пане командир, давайте сфотографуємось всі на календарик, а? Навіщо? Макаров хоче м'язами блиснути, думає, більше поважати будуть. Щоб зробити календар, потрібен спонсор. Та я знайду спонсора, що мені той... Знайдеш спонсора, тоді й поговоримо. Котовий, що пане у м'язах? От коли рятувальник в люку може застрягнути через зайву вагу, або потерпілого не зможе підняти, от за що його поважати? За швидкість і кмітливість. От і прояви кмітливість. Щойно диспетчер мені повідомила про те, що підписники однієї блогерши зоозахисниці стверджують, що її зачинили в фурі з м'ясом. Ми виїхати не можемо, тому що не знаємо, де вона. Наші повідомили поліцію, вони теж не можуть її знайти. То що робити рятувальникам? Чекати. Я так і думав. Стапулі, а може, може це вона, а? Регіна Бурдейна. Я не буду нічого говорити. А доведеться. Значить так, якщо хочеш звідси вийти, розказуй, куди діла гроші. Так ти це себе підлаштував? Та ти псих, блін! Люди, допоможіть! Він мене взяв в заручники, псих якийсь! Та на, подивись ти своїм телефоном! Ти що, відправив, ідіот? Ти думаєш, я не повірю твоїм балачкам? Вони повірять моїм фактам! Я зробив те, що мав! Так мені все одно, ти як хочеш, я викликаю рятувальників. Чорт! Він відключився. Блін, він завжди на морозі сідає. Алло, слухай, нас тут катають, з'ясуй, що за фігня. Катають? Хто? Не зрозумів. У фура, в якій ми сидимо, їде кудись. Кажи водієві, хай нас випускає. Я попутав фури, блін. Це якась зальотна. І номера воділи не знаю. Слухай, ти не гони, ти дізнайся. Алло! От скотобаза. Він нас злив. Чорт! Що там? Ще й телефон розрядився. Як розрядився? Що значить розрядився? Ти ідіот! Не відпустіть нас, благаю! Алло, випустіть нас! Блін! Випустіть нас, будь ласка! Тут люди, алло! У рефрижераторі було близько мінус 15. Смерть при такій температурі наступає у проміжку від 2 до 6 годин. Одяг на потерпілих був недостатньо теплим. У жінки оголені ноги. Тіло дуже швидко втрачало тепло. Блін, що за чортівня? Ей, випусти нас! Чуєш? Випусти нас! Толік, ми горимо! Толік! Я тут! Зараз я вас випущу! Зараз!
Пожежа зараз! Пожежа! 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 І на вихід! На вихід! Пожежа! Пожежа? Я не знаю, як так сталося, там все горить, Іра, треба гасити. Пожежа, на вихід! Ти їх випусти? Ні, я не можу підійти, там все горить, вогонь, ти чула мене? О, Боже! Пожежа, на вихід! Я не можу, не можу! Вони ж тепер постати! Я не можу, не можу! Тихо, тихо, тихо! Поспокойся, все під контролем! Тобі ніяким контролем! Давай, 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 виходь, виходь, сідемо! Давай, давай, давай! Це я визиваю пожежу! Не треба, я все сам, Ти здурів! То викликаємо пожежних! Нам зателефонувала жінка і повідомила, що у підвалі магазину пожежа. Вона розповідала про пожежу впевнено, а ось на питання, чи є у приміщенні люди, впевненість її зникала. Складалося таке враження, наче вона не могла визначитися, чи варто про це розказувати. Так, ось Кравченко, давайте у розвідку. Перша ланка. Готуйте машину. Швидко, хлопці. Командир, там в підвалі якийсь мотлох загорівся. Як думаєте, до шостої встигнемо? Ти лізь поперед батька в пекло, Валік. Як буде, так і буде. Здається, у кого сьогодні намішається побачення? Ага, в нього побачення із телевізором. Я бачу, у нього лотерейний квиток. Так що дивись поважніше з ним. Можливо, це майбутній мільйонер. Ну так, я граю в лотерею. А що тут смішного? Раптом пощастить. Ага, дурень думкою багаті. Б'ємося в заклад? Давай! Ось дивіться! Так. Ага. Ну що ти там стоїш? Ну тепер точно спрацює. Не потякай, працюємо, працюємо, хлопці! Швидко! Караул, який прибув до Будмаркета, був упевнений, що пожежа в підвалі – найменше зло. Адже всіх покупців вже вивели на вулицю. Але про сюрпризи, які підготував хлопцям той підвал, ніхто не знав. До того ж, рятувальники були впевнені, що людей там немає. Ти сказала, що там люди? Пожежа в магазині промислових товарів. Чому ти не сказала? Посадять. Там у підвалі люди, там горять коробки. А я намагався погасити. Тобто люди! Скільки їх саме, де вони? У підвалі кімната за бронедверима, там двоє, директорка магазину і її син. У мене ключ від бронедверей, я зараз. Ну? Я загубив ключ. Нічого, спокійно, все буде добре, спробуємо домогти. Шурик, Валік, бігом в підвал, там люди, швидко! Не прийшов. А я знала, що він не прийде. Я знала, що він навіть не збирався нас випускати. Треба тебе якось звільняти. Це не допоможе. Дай шпильку. Все буде добре. Толік нас не залишить в біді. Він хороша людина. Повір. Ти серйозно? Та що з тобою? Очі роззуй, Толік злочинець! Ти не туди шпильку стрімляєш. Бачиш ось? Там є кнопочка. Давай туди шпильку. Візьми, стукни чимось. А ти звідки знаєш? Просто стукни. Є, ось. Тепер бачиш? Там є клапан. Ось. Візьми і відігни його шпильку. Дякую. Ну і звідки ти знаєш, як відкривати наручники? Толік якось показував. Толік показував. Ага. А коли він тобі показував? Давно ти з ним дружиш? А як ти не вгледіла, що твій маленький синочок вже став дорослим? Це ж ти завжди вирішувала, з ким мені гуляти, кому мені школу ходити, якими гуртками займатися. Я мама, я тобі поганого не бажаю. Дякую, мамо! Але в Німеччину я не поїду. Поїдеш. Пройдеш співбесіду і поїдеш. Я вже все оплатила.
Давай, вмикайся, я тебе благаю. Мені б тільки до рятувальників додзвонитись. Ну, вмикайся. Це все через тебе. Чуєш, ти мене не чіпай. Чи може мені куртку забрати, а? Щось твоя мода не дуже гріє. Аферистка. Я не аферистка. Це мій блог і мої гроші, ясно? Я можу з ними робити все, що завгодно. Це ти псих, блін, ідіот. Ти нас вбити тут вирішив, чи як, м? Свідки, я знав, що охорони з фури перепутали. Ти краще зізнайся, куди ти гроші ділиш. Аферистка. Озісь, глянь, та вона сьогодні ще одне відео записала перед цим, і це якась стоянка фур. Може, вдасться розібратись, де це. Усім привіт, мене звати Регіна Бурдейна, і сьогодні у нас з вами чергова фотосесія для нового бренду Ice Code. Усі кошти отримані за рекламу, я, як завжди, перерахую в притулок для бездомних тварин. Та пулічки, ось бачите, частинка логотипу м'ясокомбінату. На жаль, номеру фури не видно. Слухайте, я знаю, це м'ясокомбінат. У мене там тесть колись працював. На, закрий ніс і рот. Ти усьому винна. Через тебе ми тут застрягли. Що? Я не зрозуміла. То, де ставився до людей, як до рабів. Ні відпуска, ні лікарняного. Ще й зарплату за 2 місяці заборгувала. Почекають. В Україні криза. Карантин. Цей клятий. Прибуток геть упав, але ж тобі до цього діла нема. Я знаю, що гроші є. Я бачив, коли ти сейф відкривав. Ти що, з ними? Андрій! Ти з ними заодно? Ця стерва звільнила мене, уявляєш? Звільнила? А за останні 2 місяці так і не заплатила. Мені теж уже 2 місяці обіцяє заплатити. Хоча гроші є. Віта з бухгалтерії казала, прибуток є. Вона просто забирає все собі. Бачив її нову машину? Ага. Мені на таку все життя треба пахати. Хоч звільняйся. Ні. Це не вихід. Ми змусимо повернути наші гроші. Я щось придумаю. О, привіт, новий. Мамку шукаєш? Я знаю, як її змусити повернути ваші гроші. Тебе, малолітнього ідіота, використали, як наживку! Це рятувальники! Тут є хто, відгукніться! Наші нікого. Ми тут, допоможі! Ми вас чуємо! Зараз ми вас витягнемо! Бережись! Шурік! Брате, брат, ти як? Повориши пальцем! Командири, тут сильно задимлені і газові балони. 2 з них вже вибухнули. У Шуріка травмована рука. Обережно там. Працюйте зверима. Я вже відправив до вас хлопців. Чуємо. Макс, ти чого? Вибачте!
від нас! Ти не кричи, ти! Блін, тут якийсь обіг! Ти для чого ти туди руки пхав? Це якось, мабуть, газ холодильний, або азот, або фреон. Фреон? Зараз шкідливий фреон не використовують такі концентрації, як в рефрижераторах до 91-го року. На жаль, люди знаходилися саме в такому холодильнику без вентиляції. А фреон має здатність витісняти кисень з легень, що провокує задух. Так, рідний, тільки він вимкнувся. Алло, слово порятунку, слухаю. Алло, допоможіть нам, будь ласка, ми у камері морозильній з м'ясом у форі, так. Ми зламали стіну, і тут якийсь газ, фреон, так. Я благаю вас, знайдіть нас, будь ласка. Ми не знаємо, де водій, ми не знаємо, де ми, він кудись вийшов. Будь ласка, допоможіть нам. Хлопці, гасіть вогонь! Як там, Шурі? Що це буде? Так, тримай лом. Тримай, я буду бити. Обережно там, за дверима. Відійдіть подалі! От зараза, не піддається. Так, давай ще раз. Ти знав про змову, нічого мені не сказав. Як ти міг? Я ж для тебе все. А ти мене багато про що питаєш? Мені вже набридло жити за твоїми правилами. Я ж для тебе, сестранця малолітньої, щоб ти як людина жив, а не як бедлота ця вся. Плебей. Нормально ти так стараєшся. Гроші у людей крадеш, так? Надішіть мені номер, з якого зателефонували. Майор ДСНС Журавель. Надійшла інформація, що в одній з ваших фур застрягли люди. А, я нічого не бачив. Е, на фурі був ваш логотип. Та яка фура, який логотип? Я нічого не знаю. Розберіться. Слухайте, а навіть якщо туди хтось і заліз, ну хай собі покатаються та вийдуть, де їм потрібно. Та ти розумієш, що в тому холодильнику травить газ, там дві людини. Якщо ми їх не знайдемо за одну годину, на твоїй совісті будуть два трупи. Так, стоп, на якій совісті? Я ні в чому не винен. Ну, були тут двоє, попросились пофоткатись. Я їх пустив, а потім заснув і не бачив, як та фура поїхала. Чому ти нікому нічого не сказав? Ніхто нічого не запитував. Так, давай. Номер телефона водія, номер фури. Та немає в мене ніякого. Дайте, що приморожений. Зараз своєму керівництву зателефонуємо. Чого ти спиш на робочому місці? Та ну що, одразу сплю. Я не сплю, я. Я сказав номер, давай. Я зрозумів, я зараз знайду. 0-0-93. Треба допомогти їм. Хлопець, заспокойся. Пожежники приїхали. Але це я визначу, що я не робив віри, що тепер буде. Господи. Що за лага, прийом? Все. Так, командир. Як там твоя рука? Все в порядку, жити буду. Все добре. Слухай, ці двері ніяк не відчинити. Бери бензоліст і швидко до нас, прийом. Прийнято, командир. Впорались, блін, до шостої. Що ти це зробив? Як ти міг? Я ж для тебе все роблю. Що ти для мене робиш? Німеччину відправляєш? Бідося. Мама йому на нормальну освіту назбирала. Мені б хтось так колись допоміг. Я не хочу їхати в Німеччину. Ти можеш мені пояснити нормально, чого ти туди не ходиш?
Доки рятувальники намагалися дістатися до матері з сином, у них з'явилася можливість поговорити відверто. Виявилось, причина, через яку хлопець так прагнув лишитися в Україні, була цілком зрозуміла. Він закохався. А от заручники рефрижератора на той момент уже не мали сил на жодні зізнання. Та й питання, куди зникли пожертви людей на притулок для тварин, досі залишалося без відповіді. О, є. Вулиця Київський шлях. Алло, так. Майор Журавель, це служба порятунку. Як ви? Ми стоїмо на місці. Водій кудись вийшов. Тут дуже холодно і це газ. Дихайте через тканину. Ви знаєте, де ви? Де? Ми на кільцевій. Давайте швидко, поки він зупинився. Водій повернувся, здається, ми кудись знову зараз будемо їхати. Будьте на зв'язку, ми їдемо до вас. Ну що там? Сказали, що їдуть. Чоловік, ми не встигли його стримати. Що? Куди побіг? Прийом! Мужики, я знайшов запасного ключа! Ні! Ні! Алло, ви там довго? Не знаю, як стерчить. І кров іде. Його дістати? Дістай. В жодному разі зафіксуйте його і прикладіть якусь тканину. Кров темна чи яскрава? Яскрава. Її дуже багато. Що робити? Потрібно зупинити кровотечу. Зігніть ногу в коліні. Зігніть якомога сильніше. І зафіксуйте ременем. Негайно. Що таке? Зігни ногу, як він сказав. Я помру? Заспокойся. Зігни ногу, так як він сказав. Зараз буде боляче. Та не дивлюся на твої ноги! На мої шрами. Це у мене з дитинства. Я кастрюлю перевернула на себе супом. Пообіцяй, що нікому не скажеш. Та що ти, я... Що ти роздув тут трагедію? Де моя доля? Де моя доля? Я би повернула усі гроші з наступних гонорарів після операції. І далі би підтримувала ці притулки для тварин. Якої операції?
пластична її. І я усе життя почувала себе потворою через ці репупці. Ненавиділа свої ноги. Я навіть ніколи не могла просто розтягнутись на пляжі. Розумієш? А тепер я помру. Все буде добре. Ми виберемося. Це все через мене. Це я. Я знала, що все погано закінчиться. А за мною вже прилетіли. Ти бачиш. У потерпілих, які вимушено вдихали фреон більше години, було кисневе голодування та почались галюцинації. Та ще й втрата крові у дівчини забирала занадто багато сил. Наступним етапом могла бути зупинка серця у обох потерпілих. Саме тому їх потрібно було знайти негайно. Біжіть до нього! Виносьте цього камікадзе! Друга ланка, це водолага, швидко до мене! Давай, піднімайся, це ваш! І взяли? Швеція, я вас благаю! Андрійку, сонечко, дихай! Чуєш? Ти мене чуєш, Андрійку? Боже, дихай, дихай! Андрійку, пробач мене, пробач! Я тобі клянуся, якщо ми звідси вийдемо живими, ти будеш жити, як захочеш. Ти будеш вчитися, де захочеш, тільки дихай! Ти мене чуєш? Дихай! Треба виносити його скоріше! Я його тримаю! Давай за ноги бери! Давай, давай, давай! Швидше! Я вас благаю! Рятуйте його! Рятуйте! Андрій! Швидко, швидко! У вас в рефрижераторі люди! Відкривайте швидко! Який вибух? Де ключ? Та швидше! Спокійно, котовий, спокійно! Зачіпи, ламай! Стоп, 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 стоп! Так, котовий, давай, так... Є! Відчиняй! Є! Бачу! Тримайте двері! Гріш, приймай! Тримаю. Є. Є. Пацана, пацана, бери. Давай. Все, супер, ми рятувальники. Зараз тебе звезуть до лікарні. Ковдру, пацани. Давай, обережно.
Давай, все добре? Давай, давай, піднімайся. Так, добре, молодець. Так, тримайся, тримайся, хлопче, все буде добре. Повільно, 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 добре. Давай руку. От так, так. Давай, от, молодець. Давай, держись. Це я з вами розмовляв по телефону. Ви молодець. Прив'язку зробили правильно. Ну, буде. А як же? Так, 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 так. Давай, ти обережно. Так, так. Давай. От так воно ставте. Туди зараз став! Толік! Ганіт! Толік! Відходить, відходить! Толік! Толік! Толік, дихай! Толік! Ні, Толік! Толік, не залишай мене! Толік! Дихай, ти живий! Санітари, сюди, швидко! Живий, Толік! Ще один! Толік, відпусти! Толік, диши! Дихай, Толік! Пусти його! Пусти! Ну давай же, ну що, дарма тобою втягали, ну! Раз! Раз! Давай! Раз! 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 Толь! Толик, ти живий! Ой, вибач. Уха, що? Дякую, брат. Ну що там? Тьфу ти, ну! Ну, ти уявляєш, 4 цифри співпало. Номер машини. Це 30 тисяч гривень. Ого. Квиток у підвалі згорів. Чого ж, малий? Ну що, пригощаєш? О, оце так удача, а? От, блін. На ту цифру закреслив. Хоча, знаєте, у нас сьогодні по-любому джекпот. Збираю обладнання. Мільйонер з трущух. Давай, задувай свіч, нужбу. А де тато? Сонечко, він трохи затримується, але скоро буде. Ти не хвилюйся. Давай, загадуй бажання. А куди це мій іменинник побіг? Тато! Ура! Це тобі. Ох, ти мій хороший! Так, чого всі стоять? Ану, швидко до столу, на свято! Давайте, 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 давайте! Я казав, що я прийду, я дотримав слово. І солодкий піце. Так, давай до столу сідаємо. Це іменинник сюди у нас, сідай. Так, дивись подарунок. Ну, от бачиш? Дякую. Ну, давайте їсти, давайте. А ну що там таке? Забирайте собі. Майор ДСНС Артем Журавель усі вихідні провів із сином. А капітан Кутовий усе ж таки сфотографувався для календаря рятувальників. Спонсором знімання стала та сама блогерка Регіна. А фотографував їх Максим, який заварив усю ту кашу. Директорка супермаркету дослухалася до свого сина, віддала людям борги і оформила своїх працівників у штат. Її син Андрій все-таки поїхав навчатися до Німеччини, але кохання не зрадив. Після навчання він повернеться додому
та будуватиме своє життя тут. Ви дивилися «Виклик». Будьте пильні та обережні. І пам'ятайте, у кожної біди своя передісторія.